Короче, что-то кого-то я всадил. И чувствую, хана моей силе кошки. Друзі, всім привіт! Вибрався я сьогодні покидати спінінгом на новий для себе водойомчик. Я на нього, звісно, не то, що він прям в новий, ну я заїжджав пару разів, але я так не розлавлювався на ньому. Ні, за світанку до вечора ні разу такого не було. Ну таке, я заїжджав на пару часиків, та і все. Ну, коротше, вирішили приїхати, попробувати щось половити. Тому, друзі, відразу підписуємося, ставимо пальці вверх, підтримуємо наш український контент і гарного вам перегляду. А я пішов працювати. Гайла-ла! Так, ось він. Не знаю, невеличкий або кушок, або судачок. Думаю, більш за все, що невеличкий судачок. Отак оно покажися. Що це у нас тут? Ой, типить-то потузька. Ну, чу, нормально. Фіолет. Не соврали. І дивіться, в голову. Ударив в голову. О, зараз попробуємо витягнути з нього гачок. Ну такий-то красавчик підсів. Тоже непогано, я скажу вам, непогано. 12 грам вага. Біжи. Ух, звір. Ну, майже на повному виліті. І ухопив. Ага, тут як завжди все запуталось у мене. Ну, у мене не буває так, щоб все плавно і гладко було. Так, гачок на місці. А ну, погнали. Так, поїхали заряджати. Ну, зараз подивимося, що цей раз нам скаже. Довго пада. О, оце тільки упало на дно. Це хорош. Це щось хороше взяло. Ну, я буду сподіватися, що хороше. Ух. Оце даве. Ніфіга себе. А, ні, показалося. А так-то, як будто... Це капець. А мені показалось такий судачина. Ой, блін. А вон... Да-да, ми так по-страшному. А воно гадство. Біжи. Ёлки-палки. А воно оказався... Та вилізе він. Йоханий бабай. А я вам кажу, я такий думаю, ніфіга собі судак гепнув. Витягни його, він запутався. Де він там запутався? О, пішов, смотри, нічого не запутався. Ото судак, я думав. Як обично в мене. Ёлки-палки, опять запутався. Так, все на місці. На місці. Ну, поїхали пробувати. Йоханий бабай. А я вам кажу, я реально подумав судачина на хороший присів. А воно оказалося за хвіст судака. Ну, якщо судак за хвіст клює, то я вам скажу, значить, судака... А? Рот закритий. Да, рот закритий, судака багато. Короче, що-то кого-то я всадив. І чувствую, хана моїй силі кошки. А може і ні. Щось мені таке кажеться, що всадив якусь мирну рибу. Що це не судак. Ну, дуже уверенно хоче йти в корчу.
А там хто його зна? Ну, поки що не бачиш, щоб і признаков підніматися вверх. Що воно таке? Тюльку лобатий. Детський садик садив. Ёлки-палки. Ай. Заплавник прям. Ну, відпаде? Ні, не відпав. Відпав. Короче, понятно. Тут лобатики сидят мелких. Їх там як гівна. Тепер його якось, щоб він уйшов звідси. Давай, біжи. А я-то думаю, що ж так хорошо йде. Давай. Короче, он він сидить. Не можу поки його підкинути. О, все, погнав. Все, ну я нафиг тут кидати, тут одні лобаті сидять. От, пішов я шукати свого судака далі. Бо це трешняк какой-то. Тепер все в слізях, все як это. Фу, як я їх ненавижу, цих лобатих. Ёперний театр ще й на перчатку. Все, мене это дістало. Пішов я звідси. Так, кого-то ми всадили. Ого. Женя, если что, поможешь? Куда же его только будешь притягивать? Ну, тут есть, я могу або до той стороны подойти, або до той стороны. Так понял, этот... Это, по ходу дела, знову мирняк. А ну, Женя, тут... Вот тут есть спуститься тебе. Ось, я ж сюди прийшов спеціально, щоб його витягнути. От, спускайся. Хитрожопий, блін. Так, а що, а як по-другому? О, хитрожопий. Блін, ого, ого. Я взагалі ніфіга не зрозумів, що це було. Я тільки побачив, що розмір побольший. Блін, куди він? Що воно взагалі? Та я побачив, ну він ж... Що воно, лобатий опять? Я не бачу. Та ти посмотри, як літає. Так, да, лобатий. Йолки-палки, як вони замахали ці лобаті. Можна отсюда сміло уходити. Куди ти трошки? Та ну, блін, ну я далі потягнути не можу, у мене ж паличка не та. Ну, попробуй за шнурок. Замахали ці лобатя. Та ти який бойкий. Він біля рта прям. Та я бачу, що біля рта. Але від цього мені як-то не легше. Блядь, дуже далеко. Все. Ну, от так от. Викиди його нафіг. Все, я тут наловився. Опа. Пішли далі шукати судака. А, я понял. Ну я трошки далі отойду, попробую судака пошукати. От так от, друзі. Короче, судака шукаємо. Уже другий лобатий. Йолки-палки, як вони дістали ці лобатя. А судак не хоче. Оту двох невеличких всадив, та і все виходить. Ну нічого, я думаю, ми знайдемо судака. Нікуди він не дінеться. О, ну тут ямка відчувається поглибше. Може тут щас і знайдемо? А може і ні. Може знову лобатого.
От так от, друзі. Ось так от. І я лишився этого, по самий крючок вкусило і все. І це я вам скажу хорош. Це був хорош. Ну нічого, зараз знайдемо. Що, є? Та щось є, тільки. Все, уйшов? Ага. Йолі-палі. Ех, нічого, зараз буде. Да. Так, тут-то у нас підхватив. О, що це у нас? Знову невеличкий судачок. От так от. Невеличкий, на два крючка. Я тут систему ніпель зробив, получаю плюхи. Этот, короче, два крючка поставив. Двойник і тройник вставив. Ну, щоб на вірочку. Коли в голову удара, за тройник, якщо за хвіст, то двойник. І нормально. О, пішов гуляти. Теж система непогана. А, ну, правда, сам себе наколоть можна дуже сильно. Ну, це таке вже діло. Окей. Так, друзі, поїхали пробувати далі. Так, всадив на повному вилеті, але цей раз у мене була не силіконка, а мандулка. Вон він у мене, іху-ху, піднявся на повному вилеті. Чорт зна откуда. Ну, такий собі тип. Мог би, звісно, і покрупніше якось би упійматися, але маємо те, що маємо. Не випускай, ви ж сказали, не випускай. От така от фігня. Да, тут один нюанс. Власник просить, щоб всього хижака викидувати на берег. Ото така фігня. Не викидуй, малий дуже, так? Та ну, блін, чесно, мене зараз і заплюють. Можна було акуратно викинути. Ну, він дуже красиво злетів. Ну, скажу, на самому вилеті поставив я на Оріончик 14 грам плюс мандулку отаку. І чорт зна де він ухопив. Ну, він там, я чувствую, не один. Він, їх дуже багато там. Поїхали. Пробувати далі ловити. О, на дні. Так, нарешті. З першого забросу. І що я зробив? Поки тягнув, розповім. Кидав, кидав, кидав. Все, що угодно і не угодно, а воно ніфіга. Що я зробив? Я, значить, взяв, поставив 8 грам сексика біленького і відразу всадив кого? Судачка. От так от. От такий судачок. Невеличкий. На білий колір. На сексик. Оба, тільки шадай сексика. Оба, от такий сексик, от такий судачок. Отлично. Ех, ну власник цієї водойми просить, щоб забирали всю рибу мелку. От. Не то, що прям мелко, а просто, щоб забирали всього хижака. Тому що його дуже багато тут. І реально, чуть ли не на кожному забросі, там, ну, в залежності від точки. Знову ж скажу, все в залежності від точки. І чуть що, і мілкий судак. Окуня тут не так багато, а судака, блін, це треш просто мілкого. От. Ну, звісно ж, ми розуміємо, там, де є мілкий судак, то і повинен бути і крупний судак. Його ж хто-то ж та народжує. Тому, я думаю, що і крупний судак тут є. Тільки питаннячко, де він? Ну, як практика показує, зараз весна у нас з вами. У всіх починається нерестово-брачний період. То більш за все, я так дивлюсь на ту сторону, карчі, отам, мені кажеться, і судак сидить. Але таке воно, щоб і глибина присутствувала більш-менше, і карчі. От я і дивлюсь, оце і похожа місцина така. Якраз отут і яма є, і карчі є. Оце мені так кажеться, що тут і судак сидить крупний. А там хто його зна? Ну, треба пробувати, пробувати, пробувати. Попадеш, не попадеш, це ж уж таке діло. Тому поїхали ловити. Ну що ж, друзі, закінчив я свою сесію. Ну, що я вам скажу? Значить, поки була перша половина дня,
було сонечко і працювали переважно темні кольори. Коли сонечко заховалося, стало пасмурно, то почав знову працювати білий колір. Ну і в принципі все. Власник цієї водойми просить, щоб викидували, якщо не забираєте мілку рибу, щоб викидували її на берег. Ну, це таке діло. Я її вернув всю назад в воду. О, мирно попадалася толстолоба, пару раз багрився. Ну, це ж теж таке. Нефіг йому шастати там, де я ловлю. Далі, що хотів сказати. Ну, вага працювала зовсім різно. Починаючи від 8 грам і закінчуючи 14 грамами. Мандулка спрацювала, теж, в принципі, непогано було. Ну, в принципі, на цьому і все. Фух, парка, жарка. Ну, коротше, я свою сесію закінчив. Крупного я нічого не упіймав, хоча подачі такі відчувалися, були досить серйозні. Але крупного нічого не було. Так, ну, тут я на цьому місці, мабуть, буду завершувати, бо там далі потрібно дві руки. Все, друзі, всім гарного перегляду. Підписуйтесь на мій канал. З вами був рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.